Сьогодні 5 квітня. Ми знаходимося біля Центральної виборчої комісії, де проходить пікет перевізників городського транспорту, міського транспорту. На цих кадрах ви бачите, що саме той беркут, про який говорилось, що вони ліквідовані, зараз вони знаходяться тут, просто перейменований. Знову шини, знову сміттєві паки для люстрації. Люди страйкують, вимагають прозорого розподілення маршрутів. Це все було, проходились ці тендери без корупції. От ви бачите, скільки маршруток, встановлена палатка. Є прапор єдиний 5-10. Багато маршруток прибуло на страйк, я так розумію, з усієї України, тому що номери на автобусах різних областей. Влада боїться свого народу, боїться народної люстрації, тому і спецпризначенці заблокували Центральну виборчу комісію. Одним словом, влада боїться свій народ і захищається такими, якби, не мов би, переатестованими колишніми беркутовцями. Да, зміни відбулися, замінили форму їм, залишили берети, підвищили зарплату. Так що, на мою думку, бити людей вони будуть ще з більшою завзятістю. На даний час нема ніяких промов, люди стоять мовчки. Виступав один представник зі сторони протестуючих. Говорили, що розповідали, що вони 6 ранку тут, але на прийом потрапили лише в 14 годині дня. Але результату перемовин немає ніяк. Як повідомили самі протестувальники, що результат нульовий.